Ну і детальніше про збитки, яких можуть очікувати на столичних литовищах. Далі поговоримо з Денисом Костержевським, головою ради директорів міжнародного аеропорту Київ. Вітаємо вас. Наскільки може впасти пасажиропотік і які збитки можуть бути? Ви вже попередньо підраховували, розумієте ситуацію? Звичайно, підраховували. Я скажу такі цифри, що на цей рік ми розраховували на 160 тисяч пасажирів на приліт і виліт з Білорусі, саме білоруським рейсом. За перші 4 місяці ми вже відправили біля 20 тисяч пасажирів, відправили і прийняли. І якщо казати в цифрах, в грошах, то десь недоотримані збитки чи недоотримані доходи становитимуть за 2021 рік близько 6,5-7 мільйонів гривень. Тобто аеропорт Київ недоотримає 7-7,5 мільйонів гривень. Але підкреслюю, що колектив аеропорту єдиний з усім демократичним світом і підтримує санкції проти антидемократичних режимів. А скажіть, будь ласка, от чи можна буде компенсувати збитки? Деякі експерти кажуть, що тепер білоруси полетять в Європу через Київ. Ну, мені важко казати. Я думаю, що ближче через Польщу їм летіти. Але як вони полетять через Київ, якщо у нас в Білорусі закритий аеропорт? Ну, якщо вони сюди приїдуть автобусами, іншим сполученням, там, не знаю, машинами своїми, наприклад, але потім звідси будуть летіти. Можливий такий варіант? Розглядали? Ні, ну, земля кругла, можливо, і через Китай летіти. Клас, дякую. Найближчий, найближчий шлях. Тому я думаю, що поживемо, побачимо. Наразі ми бачимо, що тільки недоотримані доходи ми можемо порахувати, а недоотримані гіпотетичні доходи від таких подорожей, які існують тільки в уяві. Ну, подивимось, поживемо. Пане Денисе, такий ще нюанс. А дивіться, ну от це стався такий форс-мажор. Через білоруського диктатора сталася така історія. У вас, очевидно, не були передбачені ось такі збитки. Чи, можливо, в бюджетах закладені якісь статті на форс-мажори? Ну, можливо, все. Ми сподіваємося, що приймаючи такі рішення про обмеження авіасполучення, приймаючи такі рішення, які приведуть до деяких збитків, деяких підприємств, в тому числі аеропортів, уряд буде передбачати і передбачить, можливо, якісь компенсації, можливо, грошові, можливо, якісь інші там звільнення від якихось видів податків, наприклад, від земельного, тому що аеропорт Київ сплачує 2,5 мільйони гривень податків, земельного податку на місяць. Тому аби нас звільнили хоча б частково від тої сплати, то була б компенсація за ті недоотримані прибутки, які ми дуже розраховували в цей рік відновлення після карантину, після коронавірусу. Цікава ідея, дуже добре, що ви її озвучили публічно. А якщо продовжувати цю думку, чи можна виставити ось ці рахунки щодо збитків Білорусі Лукашенко і подати в міжнародний суд? Я думаю, що можна виставити і не тільки ці рахунки, а ще й інші. Але чи сплатить він, то вже питання друге. Зрозуміло. Спасибі.